15 травня відзначається День мати. Поважав я терпіння мами. У мене думка покрацьовна і 7 років, курує на ДЦП. Дуже вдячний благодійному фонду Волгограді. Ми отримали подарунок від річку, ми займаємося. Так можна довіряти, звичайно, тому що спілкуючись з багатьма мамами, коли ми перебували в обласній онкології, це дійсно велика проблема. Діли заправить пашу на всі потреби встановлені, щоб дорогу встановити. Після операції вже стала повністю на ножки. У нас вже є подвиги, в пункті того, що ми ходили на реабілітації. Благословіння ми отримали і допомогу, і вона тепер постала на лісі. Не вірити, що це дитина, дитина пройшла через таке велике потребування. Тож допомога фонда. Я думаю, це дуже маленька крапля в порівнянні з тим, скільки зусиль, скільки терпіння ви вже потрапили.